Вітання всім нашим глядачам. В ефірі програма «Час». Підбиваємо інформаційні підсумки доби. Мене звуть Яна Шершун. Нині про таке. Суд у справі вбивства, дослідження письмових доказів. Дочекалися ремонт дороги. Виставка «Ярмарок Тур» «Євроцентр-2019». Приваблива Тячівщина, розвиток туризму. Впродовж доби 18 вересня проросійські бойовики на Донбасі 5 разів порушували режим припинення вогню. Противник обстрілював позиції українських воїнів з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. За минулу добу втрат внаслідок ворожих обстрілів з українського боку не було. Від початку поточної доби проросійські найманці двічі порушували режим припинення вогню. У Мукачеві відбулося чергове засідання у справі вбивства 27-річного мукачівця Михайла Глеби. Нині колегія суддів досліджувала письмові докази. Більше у сюжеті моїх колег. Судові засідання у справі вбивства Михайла Глеби тривають. Наразі через наявку судмедексперта та одного із свідків сторони захисту обвинуваченого було прийнято рішення розпочати вивчення письмових доказів. Постанова про визнання предмету речових доказів, відповідно оглянуті та вилучені в ході оглядання місця події, речові докази, речі визнані речовими доказами і приєднані до матеріалів кримінального провадження. Найбільше суперечок виникло навколо протоколу огляду килимка із машини таксиста, який у ніч вбивства підвозив обвинуваченого. Сторона захисту обвинуваченого вважала такий доказ недопустимим через те, що, на їх думку, слідчими був допущений ряд помилок. Під час вилучення цього корка, як показав слідчий, як показав свідок, були відсутні поняті. Свідок зазначив, що був присутній експерт, який стажер і який знайомий. На місці події на вулиці жодного протоколу огляду не складалося. Цей протокол вже складався пізніше у кабінеті слідчого. І як повідомив свідок, що у його присутності він не бачив, щоб коврик, який було вилучено, пакувалося в спецпакет. Це не відповідає дійсності. Коврик вилучений дійсно оглядом місця події. Про що зазначено, відповідно є документ, який засвідчує присутності кого. І проводилася відповідна слідча дія. Запитання також з колегією точно було, чи упаковувався коврик. Він сказав, що так, було поміщено до спеціального поліетиленового пакету, до чого впечатаний, і вже сам протокол, каже, дав в кабінеті підписаний. Тобто він вилучений належним чином. Заслухавши всі сторони, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила. Клопотання захисника задоволити частково, приєднати дане клопотання до матеріалів кримінального провадження, роз'яснити, що відповідно до статті 85 Кримінального процесуального кодексу України дане рішення буде прийнято при ухваленні судового рішення в комплексі з оцінкою інших доказів, які наявні в матеріалах кримінального провадження. Наступний доказ, на який адвокати обвинуваченого подали клопотання про визнання його недопустимим, були зрізи нігтів самого обвинуваченого. Порушення заключається в тому, що грубо порушено право на захист. Це по-перше. Під час проведення будь-яких слідчих дій у справах по обвинуваченню особливо тяжких злочинів, стаття 52 Кримінального процесуального кодексу передбачає обов'язкову участь адвоката у підозрюваного Мішко Едора Андрійовича, вилучено зрізи з нігтів правої та лівої руки. Жодного опису, ні скільки зрізів з правої руки, скільки зрізів з лівої руки. Жодного опису, що ці зрізи мають на собі будь-які ознаки будь-якого нашарування, чи то крові, чи то іншого нашарування. Крім того, відсутня фото-відеофіксація, що також є обов'язково. Відсутні спецпакети під час відібрання. Щодо доцільності цього письмового доказу суд також ухвалив. Був клопотання захисника мають судовувати частково з урахуванням вимог статті 89 Кримінального процесуального кодексу України приєднати клопотання до матеріалів кримінального провадження, вирішити питання щодо належності допустимих даного доказу під час ухвалення судового рішення на речі кімнаті з урахуванням оцінки всіх наявних матеріалів кримінального провадження доказів. Вже у понеділок відбудеться наступне судове засідання, на якому допитають судмедексперта та продовжать розгляд письмових доказів.
Верховна Рада остаточно ухвалила законопроект про реформу прокуратури. У другому читанні за нього проголосувало 259 депутатів. Отже, реформа передбачає, Генпрокуратуру мають перейменувати в Офіс Генерального прокурора. Генпрокурор повинен мати вищу юридичну освіту. Це вимога. Генпрокурор отримує право звільняти прокурорів Офісу Генпрокурора та адміністративних посадовців без жодних погоджень з Радою прокурорів. До того це було обов'язковим. У штаті прокуратури з 15 тисяч осіб залишиться 10 тисяч. Військові прокуратури ліквідовуються. Регіональні прокуратури мають стати обласними, місцеві – окружними. Водночас передбачена можливість створення спеціалізованих прокуратур. Прокурори, які хочуть залишитись, повинні пройти атестацію, її проводять спеціальні кадрові комісії. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч з українськими аграріями. В ході неї він наголосив, що українська земля належить українцям. Отже, продавати чи купувати її після запровадження ринку землі зможуть лише українці та українські компанії. У законі про мораторій від 2001 року було зазначено, що депутати мають розробити прозорий механізм продажу землі. Минуло 18 років, вони не спромоглися цього зробити, зазначив гарант. Завдання наразі лише одне – знайти оптимальну модель, від якої виграють прості українці, резюмував Зеленський. І, як заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук, купувати та продавати земельні паї можна буде вже з 1 жовтня 2020 року. В Україну цьогоріч завезли рекордну кількість картоплі. Тільки за останні 2,5 тижні було імпортовано не менше 4 тонн. Зараз на ринку переважає пропозиція вітчизняної картоплі із західних регіонів. Варто додати, що цьогоріч її вартість побила 10-річний ціновий рекорд. На оптових ринках її продають по 8-10 гривень за кілограм. Про це кажуть представники Української плодово-овочевої асоціації. Минулоріч вона коштувала утричі дешевше. Варто додати, що якраз ціна провокує імпорт. Наприклад, у Білорусі картопля наразі дешевша у 2 рази. Аналітики радять не скуповувати овочі і прогнозують деяке зниження цін в кінці вересня на початку жовтня. Майже 20 послуг виконавчого комітету Ужгородської міської ради вже можна отримати онлайн і немає необхідності відвідувати ЦНАП. Заявнику через сайт міськради потрібно зайти на портал ЦНАП, обрати необхідну послугу і замовити її. Зокрема, онлайн доступні послуги видачі архівних витягів та копій з рішень, розпоряджень та матеріалів до них, видача архівних довідок, що підтверджують обрання особи депутату міської ради, рішення міської ради про припинення договорів оренди земельних ділянок, технічні умови на благоустрій прилеглої території та інші. Винахід закарпатця Валентина Фречки. Папір з опалого листя успішно пройшов тестування обладнання. Про це повідомив сам винахідник. 18 вересня разом із провідними спеціалістами у сфері целюлозно-паперової індустрії було проведено завершальні етапи пілотного тестування технології Relief. Спеціалісти підтвердили ефективність використання листя як замінника деревини. Валентин пише, що група експертів працює, рухається далі і невдовзі можна буде говорити про першу лінію у світі по переробці опалого листя – на паперову продукцію. Протести жителів селища Усть-Чорна не залишилися без уваги. Ремонт автошляху Красна-Усть-Чорна все ж таки розпочали. Скільки вже вдалося зробити і скільки заплановано, знають наші журналісти. Страйки місцевих жителів не були марними. Ремонт дороги Красне-Усть-Чорна триває. Робітники кажуть, матеріалами забезпечені повністю. За словами місцевої влади, працюють інтенсивно. Ремонт дороги планують завершити за 2-3 тижні. Туристи обурювалися. Жителі Тячівщини мітингували. Автошлях, що сполучає село Красна та селище Усть-Чорна, у вкрай катастрофічному стані. Деякі ділянки дороги були взагалі непроїзними для легкових автомобілів, що спричиняло масу незручностей. Ремонт дороги розпочався ще на початку цього місяця, проте через заморожені кошти його призупинили і відновили вже 18 вересня. Тендер був виграний фірмою румунською «Трамеко», і вони дали субпідряд фірма «Стік». Вони вже розпочали роботу, уклали між собою угоди. І розпочали роботи 2 тижні назад. Але на даний день роботи були мало призупинені в зв'язку з тим, що відсутнє було фінансування. І директор фірми «Стік» сказав, що треба кошти вбивати. От ми звернулися до народного депутата Сергія Петьовки. Він посприяв перед губернатором Бондаренком Юсимовичем. І все продовжено. Далі об'єкти починаються далі працювати, робити капітальний ремонт дороги між селами Красна та Усть-Чорна. Ремонт роблять не ямковий, а капітальний. Працюють інтенсивно. Відновити дорогу хочуть за 2-3 тижні. Вся ділянка дороги займає 4 кілометри. Кілометр, вже більше кілометрів вже зроблено капітально.
буде, це один слой, а зверху буде ще один слой ставитися. От, ну, ще три. Сьогодні працюють хлопці, і в день вони багато зараз, то в один день поставили 700 тонн бітуму. Щодо інших доріг Тячівського району, то коштів поки що не вистачає. Проте в планах чим швидше зробити капітальний ремонт автошляхів, що сполучають села, а в самих населених пунктах – ямковий ремонт на поточний рік. Ну, їх мало, щоб зробити всю капітальну, тому що от у мене на населеному пункті, от у Щорна і Красна, прийнято рішення зробити поточний ремонт. От ми вже поточку пів села зробили на 200 тисяч, які виділа районна рада, адміністрація. А ще будемо просити обласної ради чи адміністрації, там, щоб виділили кошти 300 тисяч, щоб робити повністю ямковий ремонт. А між селами прийнято рішення капітальні. У села Красна теж так, щоб поточки, як і у селищі Щорна зроблено, то теж маємо бути голова вже Красний просити, щоб виділили, щоб робити поточний ремонт. Між селами зробити капітальний ремонт. Але, на жаль, хочу сказати, тому що навіть і голова селищної ради Красна, вона настоює на тому, щоб їй зробити суцільне капітальний ремонт повністю села. Ну, власне, тоді постане питання зробити і капітальний ремонт селища Ущорне. Правильно? Це ж одна дорога. Дорога Колочава, Ущорна, Калини, Бедевля. Тому ці суперечки не треба. Дорога почалася, і я перш за все хочу подякувати всім, хто брав участь в цьому. І народному депутату Василю Васильовичу Петьовці, бо, власне, і його є підтримка, і він допомагає в цьому всі, тому що ми знаємо, що ці кошти, які є на цю дорогу, ці кошти є 13,5 мільйонів гривень. Підрядник даний, який виграв, це є фірма «Трамеко», румунська фірма. Безпосередньо ми їздили в Румунію, вели переговори з цією фірмою, щоб на сьогоднішній день ця фірма, яка є в них на субпідряді, виконала ці роботи. Місцева влада впевнена, коли будуть дороги, тоді стрімко зросте туристична галузь в селищі. Саме основне, моє бажання, не тільки моє, зробити цю дорогу якісно. Бо ми всі розуміємо, що ці кошти нам в наш регіон не дуже просто приходять. Пані Василина, жителька села, теж впевнена. Після ремонту доріг красу Карпатського краю зможе побачити ще більше коло людей. В селі відремонтовано вже було 2 роки, що було добре, зроблена дорога. А там на кінці села тепер взялися усі 3 голови села сусідніх сіл. І я думаю, що за недільку-дві вони то владнають, тому що у нас прекрасні гори, повітря, вода, і всі хочуть тут відпочивати, а одна була велика проблема – як доїхати. А тепер вже, я думаю, що вони владнають за цей місяць. 50 проєктів у сферах освіти, медицини, дорожнього господарства, інфраструктури, надання адмінпослуг тощо. У 2019 році заплановано реалізувати у Закарпатті. Проте фінансування цих об'єктів відновлять лише за кілька тижнів. Рішення про виділення коштів з Державного фонду регіонального розвитку у сумі 262 мільйонів гривень на Закарпатську область конкурсна комісія при Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України прийняла у вівторок, 17 вересня. Найбільша кількість проєктів – це проєкти у сфері дорожнього господарства, це дорога Нижні Ворота-Воловець-Міжгір'я Велика, це дорога Рахів-Богдан-Луги, це дорога Колочава-Ущорна-Калини-Бедевля. Це найбільші суми за проєктами, зокрема, там понад 10 мільйонів за кожним із цих проєктів виділяється з Державного фонду регіонального розвитку. Виділення цих коштів дозволить продовжити реалізацію, але, на жаль, ще не завершити. Проєкти у сфері садочків, у сфері освіти дошкільної, зокрема, це Виноградівський район, зокрема, це Тячівський район, зокрема, це Куський район. Тобто кошти, вкладені у розвиток дошкільних навчальних закладів, дозволить мати додаткові потужності, інфраструктуру для того, щоб дітки могли піти в садочок. Це дуже важливо для нас. Є проекти у сфері водозабезпечення, і це теж важливо наголосити, бо в нас, як би не виглядало екологічне Закарпаття, але з водою все-таки ми можемо мати відчутну проблему, якщо ми не вдосконалимо наші водомережі, ну і паралельно мусимо розуміти, що маємо робити і каналізаційні системи. Перший транш – 47 мільйонів гривень на 16 об'єктів область отримала у травні цього року. Рішення уряду про відновлення фінансування має бути прийняте наступного тижня. Це дасть новий поштовх у продовженні реалізації проєктів краю, які вже розпочаті, та старту нових. Варто додати, один з них – система водозабезпечення у селі Сторожниця, що на Ужгородщині, буде доопрацьовано і скориговано, а після вдосконалення включено у план реалізації у 2020 році.
Залишилось 2 дні. В Україні здорожчає автоцивілка. З 21 вересня набирає чинності розпорядження Нацкомфінпослуг про внесення змін в деякі нормативно-правові акти щодо обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, яке збільшує ліміти виплат за цим видом страхування. Зокрема, максимальна сума виплат за шкоду щодо майна, тобто автомобілів, ДТП сягнула 130 тисяч гривень замість 100 тисяч раніше. А витрати на відновлення здоров'я збільшились до 260 тисяч, а було 200 тисяч. Тобто максимальні ліміти збільшені на 30%. Водночас прямого підвищення вартості полісів не передбачено. Базовий платіж, від якого розраховується вартість автоцивілки, залишається на попередньому рівні – 180 гривень. Однак страхові компанії понесуть додаткові витрати при виплаті відшкодувань, тому вони піднімуть ціни на поліси вже з наступного тижня. Білківська сільрада розпочала процедуру утворення об'єднаної територіальної громади. Таке рішення було прийнято на позачерговій сесії Білківської сільської ради, що відбулася 18 вересня. Пропозиції про об'єднання сільрада Білок надіслала 6 сусіднім сільрадам – Лукову, Малому Раківцю, Великому Раківцю, Дубрівці, Осою та Імстичеву. Луково та Імстичево вже письмово повідомили про готовність розпочати процедуру щодо утворення ОТГ найближчим часом. Мають з цього приводу відбутися громадські слухання, після чого рішення громад затвердять на сесіях сільських рад. Народні депутати виступили з ініціативою врегулювати продаж електронних цигарок неповнолітнім. Зокрема, пропонують заборонити їхню рекламу та тютюнових виробів для нагрівання, а також оподаткувати ці пристрої. У майбутньому законопроєкті депутати хочуть запровадити стандартизовані пачки цигарок із великим зображенням хвороб і без логотипів, заборонити рекламну викладку в магазинах, а також цигарки з ароматизаторами. Зокрема, взяти під контроль вміст заправних картриджів до електронних цигарок. Кабінет міністрів України звільнив директора Українського інституту національної пам'яті Володимира В'ятровича. Він особисто опублікував відео та підтвердив цю інформацію. Володимир В'ятрович наголосив, що ставив перед собою амбітні цілі і перечислив, чого вдалося досягнути. Україна вільна від тоталітарної символіки, архіви КГБ відкриті, справедливість щодо учасників визвольного руху відновлено, їх визнано борцями за незалежність. Реабілітація жертв репресій за оновленим законом розпочалася. Проведено масштабну працю з популяризації української історії та розвінчування міфів про наше минуле. В'ятрович вважає, що робота інституту має тривати. Він отримав запевнення від прем'єр-міністра, що, незважаючи на зміну керівника, інститут збереже статус органу влади та інструменту політики національної пам'яті, а також будуть продовжені формат та напрямки роботи. Національний банк здійснить першу емісію 1000-гривневої купюри в обсязі 5 мільйонів штук. Про це в ході прес-конференції повідомив директор департаменту грошового обігу НБУ Віктор Зайвенко. При цьому представник Нацбанку додав, що подальша емісія буде залежати від попиту на цю купюру. Нагадаємо, Національний банк вирішив ввести банкноту 1000 гривень з 25 жовтня. На її лицьовій стороні буде зображений портрет Володимира Вернадського. На зворотньому боці надруковано зображення будівлі президії Національної академії наук. Тур «Євроцентр Закарпаття-2019» – 18-та міжнародна туристична виставка-ярмарок стартувала в культурно-історичному центрі «Совине гніздо» в Ужгороді. З метою промоції туризму на заході представили свої можливості, презентували туристичні об'єкти, проєкти та експозиції учасники не тільки із Закарпаття та різних куточків України, а й за кордоном – Словаччини, Чехії та Угорщини. Більше про подію у сюжеті далі. Райони Закарпаття, 11 регіонів України, також Словаччина, Чехія та Угорщина презентували туристичний потенціал на 18-й міжнародній туристичній виставці-ярмарку «Тур Євроцентр Закарпаття-2019» в Ужгороді. Кожен представляє туристичні можливості саме свого району. Очікуємо збільшення туристів, певних рамкових домовленостей з туроператорами, турагентами, розробки нових туристичних маршрутів. Покращуємо дегустаційні маршрути. Мета у нас завжди одна – це розвиток туризму. З метою туристичної промоції нашого регіону, а саме з Полтавщини, дуже багато партнерів, всі хотіли доїхати, але, звичайно, ще далеко, і ми представляємо весь регіон. Обновити якби зв'язки з Закарпаттям, для того, щоб показати те, що є на Донеччині, а на Донеччині насправді є що подивитися, є де відпочити, є чим насолодитися. На Словакію з України приходять
прошлом году через 100 тысяч туристов. Это значит, у них придут не только на один день, или на нормально примерно 4-5 дней. Локація виставки-ярмарку, культурно-історичний центр «Сувине гніздо», туристичне свято відкрили урочисто. Щороку набирає більшої популярності, до нас більше долучається іноземних гостей. Знаю, що маємо проблему з іноземним туризмом, це перш за все кордони. Тому працюємо над тим, щоб розбудовувати кордони, щоб збільшувати їхню кількість. Ідуть перемовини по відкриттю кордону все-таки довгостраждалого з Польщею. Це надасть наснаги нам із можливостей про хоча б пішого туризму на першому етапі. Розмовляємо про те, щоб будувати новий пункт пропуску в Словаччині і Словаччиною. Ну і також працюємо над тим, що наш аеропорт вже почав працювати на перельоти до Чехії безпосередньо і Угорщини. Вітання від Генерального консульства Словаччини в місті Ужгород. Ми дуже вдячні за запрошення і за організацію цієї чудової виставки і за можливість презентування Словаччини як цікавої туристичної дестинації. Цього року акцент заходу – не гастрономічний розвиток туризму, як минулого року, а ділова співпраця туроб'єктів. Крім того, 2019 – це рік розвитку туристичної інфраструктури і оздоровчого туризму. І, власне, сьогодні на майданчику Турєвроцентру буде відбуватися презентація нашого проєкту. Це кемпінги Закарпаття. Ми дослідження провели, яке дозволило нам показати, скільки таких кемпінгів буде необхідно на території Закарпатської області, де вони будуть розміщені, в якому, який функціонал буде цих кемпінгів і за які кошти ми будемо їх робити. Експозиція «Турєвроцентр Закарпаття-2019» триватиме всього один день, проте завтра, 20 вересня, діалог продовжить на туристичному форумі. Практично кожен регіон нашого краю може похизуватися цікавими туристичними родзинками. Тячівщина – не виняток. Про історичні та природні об'єкти гірських осередків району дізнавалася Ярина Марків. Свіже повітря, шум річки та велич лісів. Закарпаття – прекрасне! Чимало визначних місць можна відвідати у містах, селах і селищах нашого краю. І кожне цікаве по-своєму. Ось, до прикладу, селище Усть-Чорна має німецьку історію. Німці-переселенці, які приїхали освоювати землі у верхів'ї Карпат, опинилися на розширеній частині долини. Місцевість вразила їх своєю красою і самобутністю, а поле серед гір виглядало вигідним місцем для заснування нового поселення. Імперіця Австрії королі Венгрії Марія Терезія, знаючи, що тут є дуже великі запаси, як в нас кажуть, зеленого золота, це лісу, були направлені 9 німецьких сімей як організатори вирубку лісу і сплаву для нужд імперії. От. Це було заснувано, є дві такі дати, але вони якось би не уточні. Перший раз 1725 і другий варіант 1782 рік. Побачивши красу природи цього місця, німці сказали – це поле для королів. Відтак село отримало назву Кьоніксфельд. Щодо сучасної назви селища, то воно згадується в архівних документах від 1945 року. Після закінчення Першої світової війни, у 19-му році, як Австро-Венгрія розпалася, значить, чехословаки переначали село на Усть-Черна. Назві прийшло від Усся двох рік Мокрянки і Брустерянки і Чорного потоку, гірського потоку. От так було назва Чорної. І до сьогодні в селищі проживають 15 сімей корінних німців. Також діє німецька церква, римокатолицька. В школах основною іноземною мовою також є німецька. А щодо традицій, то тут вони переплелися зі слов'янськими. Шайбники сьогодні приходять 21, 22, 23 червня. Це, можна сказати, організатори, я їх підтримую, я і до голови підтримую, і тепер підтримую. Тут беруться такі квадратні дерев'яшки, надіваються на палку, розводиться великий такий костер. Запікається ночі і подошка, дошка так стоїть під 45 градусів і б'ється. І коли воно летить, там і всі там співають, там по-німецьки, там «Суневентен, Суневентен, Шайбен шлоу», то зводя то, там «Петя шлоу», типу, щоб відійшов такий хороший хлопець, іде бити там, чи дівчина. Щодо наступної родзинки Карпатського краю, то це міні-водоспад річки Брустурянка, що бере початок на північному сході від села Лопухів і впадає до Тересви в межах села міського типу Усть-Чорна. На даний день це прекрасне місце представляє собою на річці Брустурянка, де считалося під час згону плотів, іменно не сплава плотів, а згону плотів по річці, считалося самим важким містом, самим ризикованим почти в нашому Закарпатському краї. Тут здавна течія річки була дуже швидкою. Приблизні плоти, які вписалися в цей поворот, доходили до 70-75 кілометрів за годину. Так, в той час чехи засікали, що наскільки була
бистра течія, і тут треба було дуже бути іскусними майстрами, щоб вписати в цей поворот ці плоти, які приблизно були там до 40-50 кубометрів деревини, які приблизно було до 12-15 метрів довжини, вписати цей плот в цей край. Місцеві жителі дали назву водоспаду – Гук. Не лише через шум і гул, що доноситься від нього, а й через його мініатюрність. Вузьке місто називається Гук. Гуками називали всі вузькі місця під час згону плотів. По всім рікам почти є і на Франківщині гуки, ну і в нас тут. Оце зразу пішло – водопад Гук. Відчути всю красу Карпатських гір, надихатись чистого повітря і побачити дзеркальну чистоту річок приїжджають туристи не лише з України, а й з цілого світу. Ми були на водоспаді в Ущорній. Мені дуже сподобалося. Гарні гори, приємні люди. Планую повернутися сюди ж наступного року. Таким повідомленням я завершую сьогоднішній інформаційний блок. А вже у завтрашньому випуску ви дізнаєтесь про таке. Спорт у бути, відкриття майданчика, школи в гірських селах, умови для навчання. Стежте за нами в соцмережах та шукайте найактуальніші новини на офіційному сайті М-Студіо. Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей на цьому ж телеканалі.